Ми знаємо усе про події в Україні та світі. І далі про найцікавіші з них. Це новини на ТВАЙ. Доброго вам вечора. Росія продовжує передавати терористам військову техніку і зброю. У цьому запевняє речник РНБО Андрій Лисенко. Каже, що до Луганщини прийшла чергова партія. Ба більше, до України йде ешелон кадирівців із Чечні. Водночас Лисенко пояснив, для переправи техніки використовували військові понтонні мости, які збираються за кілька хвилин. Саме це не дало змоги Україні завадити переправі. Далі про події на Сході розповість Артем Глєбов. Під Шахтарськом не припиняються бої. Українські військові зазнають втрат. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За останніми даними, загинули 10 наших бійців, 13 отримали поранення. Доля ще 11 лишається невідомою. Нагадаю, колона українських десантників вранці потрапила у засідку терористів. Бойовики застосовували вогнепальну зброю. Підрозділи виконували завдання з передислокації і понесли втрат, повідомили в штабі АТО. Не припиняється обстріл наших бійців із території Росії. Поблизу населених пунктів Макарове та Ільгінка терористи палять з установок град і мінометів. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Тим часом батальйон «Луганськ» знищив 15 бойовиків у Сєвєродонецьку. Ще кілька терористів перебувають у полоні бійців батальйону. Під час бою з нашого боку один поранений. Тривають бої і в Луганську. Терористи стріляють по бомбосховищах. Про це повідомляють жителі міста у соціальних мережах. Луганськ повністю без електрики. У місто не подається вода. Тим часом Росія вкотре порушує повітряний простір України. Літаки сусідньої держави у нашому небі помітили військовослужбовці. За цю добу ми 7 разів зафіксували. 4 рази армійська авіація, тобто вертоліти, 3 рази бойові літаки Російської Федерації. Вони загрі десь на відстань невелику, десь 15 кілометрів. Але це пряме вторгнення в наше повітряне пространство. Одна людина загинула, ще троє потрапили до лікарні. Такі наслідки обстрілу терористами житлових кварталів Донецька. Снаряд бойовиків розірвався поруч із маршруткою. Її водій самотужки доставив постраждалих до лікарні. Про це повідомили у прес-службі Донецької міськради. Жителі Ленінського та Калінінського районів повідомляють про численні вибухи і постріли. Частина Донецька без електропостачання. Утро 1 августа в Донецьке началось взрыв в районе поселка Шахты Абакумова. Снаряд попал в трансформаторную станцию. Треть района оказалась без энергоснабжения. Сложности были на шахтах Лидиевка и имени Скачинского. Один из снарядов разорвался возле проезжей части по улице Кирова в районе шахты имени Абакумова. Осколками было повреждено проходящее мимо маршрутное такси. 4 пассажира получили ранения, один из них тяжелое. Водитель маршрутного такси, несмотря ни на что, развернул машину и доставил пострадавших в медучреждение. На помощь также раненым пришли и другие пассажиры маршрутки. К сожалению, в больнице тяжело раненый пассажир маршрутного такси скончался. По состоянию на 1 августа, то есть на утро 1 августа, у нас без газоснабжения остается 389 абонентов, среди которых 286 частных домов, 103 квартиры и 10 промышленных предприятий. Житомирські десантники освоїли захоплену у терористів російську техніку. Бійці 95-ї окремої аеромобільної бригади показали цілий арсенал зброї, яку їм вдалося відбити у бойовиків у ході АТО. Окрім стрілецької зброї, серед якої російські снайперські гвинтівки, є навіть танк Т-64. Він був кинутий без однієї гусениці терористами на узбіччі дороги, коли ті втікали від наступаючих сил АТО. Бійці аеромобільної бригади досить швидко полагодили танк, присвоїли йому символічний номер 095 на честь 95-ї бригади та намалювали прапори України. Тепер бойова машина посилила вогневу міць десантників. Самі ж серійні номери техніки, за словами військових, явно вказують на його російське походження. Аналогічна історія пов'язана із БТРом, який, за словами одного із бійців, відбили у терористів. На бортах бронемашини досі є маркування служб тилового забезпечення Збройних сил Росії. Т-64Б, который был взят после того, как бежали сепаратисты. Они, значит, неумело бросили его на обочине, он скатился вниз, и с него спала гусеница, то есть они не могли его забрать. Наши ремонтники забрали его, танкисты отремонтировали, и сейчас мы его используем по назначению. Танк, в принципе, довольно новый. Мы захватили протягом 2 месяцев нашою бригадою на Луганщину та Донеччину. Це ПК, 2 ПК ось у нас є. Ось ми бачимо СВД. На озброєнні в Україні у нас її немає. Вона російського производства.
Також є заряд у противотанковий, двойний запал іде. Тобто противотанковий. У нас на бронетаж немає, є усі. Міста, що вже підконтрольні силам АТО, повертаються до звичного життя. Сьогодні у Слов'янську відновили роботу тролейбуси. Про це повідомили у прес-службі Донецької облдержадміністрації. У місті також відновлено газо-, електро- та водопостачання і зовнішнє освітлення на вулицях. У міськраді Слов'янська наголошують, усі жителі міста, що потребують психологічної допомоги, можуть звертатися до спеціалізованого кабінету, відкритого у музичній школі за підтримки організації «Лікарі без кордонів». Артем Хлєбов, ТВАЙ. Президент дозволив увійти на територію України озброєним членам міжнародної місії захисту. Про це інформує офіційне видання глави держави. Напередодні пізно ввечері Петро Порошенко підписав закони про ратифікацію угод. З Австралією про направлення тамтешнього персоналу в Україну для розслідування обставин падіння малайзійського літака. Та з Нідерландами про міжнародну місію захисту. Вона зазначається в угоді, складається з військового і невійськового персоналу Нідерландів і Австралії та інших держав, громадяни яких перебували на літаку. Членами місії дозволяється носити польову уніформу, мати зброю, а також застосовувати силу у порядку самооборони та для здійснення своєї діяльності. Чисельність місії – до 700 осіб. Президент Петро Порошенко підписав також новий закон і про вищу освіту. Відтепер вищі матимуть більше автономії і матимуть змогу самостійно укладати навчальні програми. А частину курсів студенти обиратимуть самостійно. Утім, за університетами тепер наглядатиме ще й спеціальне агентство з якості освіти. Туди увійдуть вчені, представники університетів, роботодавців та студентів. Новий закон також зменшує навантаження і на викладачів, і на студентів. А ректорів обиратиме колектив самого вишу відкритим голосуванням. Дисертації відтепер захищатимуть публічно і за плагіат каратимуть суворіше. Цим кроком хочуть наблизити освіту до європейських стандартів. Випускникам видаватимуть дипломи міжнародного зразка. Введення закону про вищу освіту дає реально фінансову автономію університету. Кошти, які самостійно заробляє університет, зараз можна буде витрачати згідно із статутом університету, не узгоджуючи з державним казначейством. Потрібні сьогодні підручники закупити? Підручники. Потрібно відрядити провідного професора на відрядження разом з групою студентів за кордон? Будь ласка. У Нацбанку не розуміють, чому заарештували заступника голови НБУ Бориса Приходько. Відомство вимагатиме у Генпрокуратури роз'яснень. Про це повідомила прес-служба регулятора у своєму Фейсбук. Мовляв, жодних документів про слідчі дії стосовно Приходька до НБУ не надходило. Раніше у ГПУ заявили, що Приходька затримали учора пізно ввечері. Суд заарештував його на 2 місяці і призначив заставу у 200 мільйонів гривень. Чиновника підозрюють у розкраданні державних грошей на суму понад 2 мільярди гривень. Борис Приходько був призначений першим заступником голови Нацбанку України у грудні 2012 року. Встановлено, що протягом лютого 2014 року перший заступник голови Національного банку України Приходько за попередньою змовою із головою управління ПАТ «Аграрний фонд» Кирюком та службовими особами ПАТ «Брокбізнесбанк», зокрема головою наглядової ради Бугаєм, незаконно заволоділи грошовими коштами ПАТ «Аграрний фонд» в розмірі 2 мільярди 69 мільйонів гривень. Пропорційна виборча система з відкритими списками, реанімація політичних блоків і скорочення кампанії до 45 днів. Оновити правила парламентських виборів напередодні домовилися президент, прем'єр, спікер Верховної Ради з головами депутатських груп і фракцій. Узгоджений документ мають напрацювати уже найближчим часом, щоб розглянути його на єдиному робочому тижні парламенту у серпні. Якими можуть бути правила обрання нових депутатів, дізнавалася Уляна Дрючкова. Минулого четверга фракції «Удар» і «Свобода» разом із Депгрупою «Економічний розвиток» та частиною позафракційних заявили про вихід із парламентської коаліції. Тим самим обранці увімкнули 30-денний лічильник. Якщо протягом місяця парламентарі не сформують нової коаліції, президент має право оголосити про розпуск парламенту. І вже після цього Центр виборчком призначить дату позачергових виборів до Верховної Ради. Нову коаліцію швидше за все створити таки не вдасться. Батьківщина не має бажання об'єднуватися із регіоналами колишніми і нинішніми, а тим паче із комуністами. Хоча опозиціонери все ж таки намагаються домовитися.
продовжують іти розмови про створення нової більшості, це факт, але я думаю, що це не вдасться все ж таки зробити. Хоча виключити таку можливість не можна. Дострокові вибори до Верховної Ради – це уже реальність, заявив у четвер депутатам і президент Петро Порошенко. Та призначення нової парламентської гонки – то лише половина справи. Важливо, за якою системою їх провести. Діючий закон про вибори народних депутатів, який передбачає змішану або паралельну виборчу систему, в якій половина парламенту обирається за закритими списками, інша половина обирається в одномандатних мажоритарних округах. Саме мажоритарна частина, вона викликала найбільше нарікань і в плані фальсифікації, і в плані можливого підкупу. Проводити вибори за старим законом політичної корупції, який зараз діє, де фактично половина округів де-факто купується через мажоритарну, недосконалу, недолугу систему. І я переконаний, що ми маємо всі шанси змінити цей закон. Отже, ініціатива перша – 100% пропорційна виборча система. Якщо залишити мажоритарку при нинішніх реаліях, виборці із окупованого Криму і Донбасу, де нині триває війна з терористами, просто можуть залишитися без своїх представників у парламенті. І сама Верховна Рада буде недоукомплектована десь на 50 народних обранців. Хоча самих мажоритарників це не лякає. Випробувану систему на виборах 2012 року вони пропонують залишити без змін. Ми не будемо голосувати за блоки, ми не будемо голосувати за чисту пропорційну систему. Я вам скажу як мажоритарник. Ніхто з депутатів, хто обрався по списку, ніколи на округа не їздить. Да, це будуть вакансії, закінчаться бойові дії, там пройдуть до вибори і прийдуть народні депутати. Все. Ми говоримо, ми від нас двері відкриті в Верховній Раді. Стосовно Криму вирішили виходити таким чином, що вони створять лічильні комісії і створять окружні комісії на території Херсонської і Миколаївської областей, відповідно кримчанам, які хочуть голосувати. Вони матимуть їхати і голосувати на території сусідніх українських областей. Як варіант розглядається зміна законодавства, повністю перехід до пропорційної системи. Це зніме питання. Да? Тобто всі, хто захочуть, вони проголосують, буде створений багатомандатний партійний округ. Коли будуть всі голосувати просто за виборчі списки, відповідно ніяких мажоритарних округів не буде. Це був би, як на мене, ідеальний варіант. В цій ситуації, коли Україна не контролює частину своєї території. Ініціатива друга – відкриті партійні списки, аби виборець сам формував перелік кандидатів і знав свого обранця в обличчя. Формується список партійний, але він є і регіональний. Тобто в кожному регіоні закріплюються депутати, не менше 3 депутатів. І коли виборець приходить на вибори, він вибирає серед списку партій ту партію, яку він підтримує, пише «я підтримую партію номер такий-то». І депутата від цієї партії номер такий-то. Тобто, якщо депутат, умовно кажучи, на Львівщині набрав найбільший відсоток, він стає першим номером списку. Ініціатива третя – реанімація виборчих блоків. Такі політичні формування для України не новина. Блокова система діяла на парламентських виборах 2006 та 2007 років. Що є в демократичних країнах? Блокування партій – це коли кілька партій спільною ідеологією об'єднуються для поєднання своїх ресурсів для перемоги, там, людських, фінансових, медійних. На жаль, в Україні блокування має іншу мету. Це одна велика партія приєднує одну або кілька маргінальних партій, виключно для того, щоб створити блок, який назвати іменем популярного політика. Ініціатива четверта – диференційований виборчий бар'єр. Для блоків межа проходу у парламент буде вищою. Серед пропозицій найпопулярніша планка у 7%. Для партій бар'єр з нинішніх 5 пропонують понизити до 4 чи навіть 3%. Це дасть можливість бачити у парламенті ті молоді сили політичні, які сьогодні в силу відсутності своїх прямих зв'язків з олігархами туди не можуть потрапити. Це бізнес на політиці, і це треба припиняти. Це можна припинити тільки тоді, коли у парламенті будуть ті політичні партії і фракції, які не зобов'язані олігархам нічим. Після Євромайдану з'явилося дуже багато нових виборчих ініціатив, нових політичних сил, молодих людей, які гідні пройти в цей парламент. І в нас, як суспільство, є можливість нарешті сформувати цю нову політичну еліту. Нині у парламенті зареєстровано близько десятка законопроєктів, які пропонують внести ті чи інші зміни до закону про вибори. У четвер президент разом із парламентарями домовилися напрацювати узгоджений документ і, можливо, скоротити передвиборчу кампанію до 45 днів замість 60.
часу у парламентарів все одно небагато. Оновлений закон депутати мають ухвалити до офіційного старту кампанії. Інакше замість реформи виборчого законодавства українці отримають лише косметичні зміни. А нові депутати будуть такими ж далекими від своїх виборців. Уляна Дрючкова, Андрій Радич та Антон Квітень, ТВАЙ. Від Барака Обами вимагають визнати, що на сході України орудують не просто бойовики, а терористи. Група сенаторів направила листа американському президенту. Вони заявляють, необхідно, щоб ДНР і ЛНР вважалися терористичними організаціями на законодавчому рівні. Якщо Обама дасть схвальну відповідь, надання підтримки бойовикам на сході України буде розглядатися в Америці як злочин. Активи терористів під юрисдикцією США заморозять, а список осіб, яким заборонять в'їзд до штатів, розширять. Сенатори заявили, що чекають від президента негайної відповіді. Російські соцмережі під прицілом ФСБ. Від сьогоднішнього дня спецслужби мають право доступу до особистих даних інтернет-користувачів, до контактів, електронних скриньок, повідомлень і форумів. З 1 серпня в Росії запрацював антитерористичний закон. Причому стежитимуть спецслужби не лише за своїми громадянами, але й за іноземцями. Вітчизняне СБУ закликає українців бути пильними і радить видалитися з російських соцмереж і блогів. Дійсно, існує небезпека використання персональних даних осіб, які зареєстровані у соціальних мережах, які перелічені у нас на сайті є, ВКонтакті, Однокласники, можуть бути використані в інтересах російських спецслужб. Захід і центр України найбільше хочуть до Європи. Про це свідчать дані соцопитування, яке провів Фонд демократичних ініціатив. За вступ до ЄС там виступають понад 60% опитаних. У порівнянні з минулим роком підтримка євроінтеграції лише зросла. От ставлення до Володимира Путіна значно погіршилось. Негативно сприймають президента Росії 2/3 українців. Якщо східним регіоном вважати Харківську, Дніпропетровську і Запорізьку області, ну і, звичайно, південь України в даному випадку не враховує Крим, то, скажімо, в східному регіоні негативно до Путіна ставляться 66%, у південному регіоні 63% негативно ставляться до Путіна. І лише в Донбасі більше 50%, 56% до Путіна ставляться позитивно. Пропозиції народу. Аби захистити військових та їхні родини, львівські активісти пропонують державі укладати із солдатами договір про соціальний захист. Голови громадських організацій вже вдалися до конкретних дій, передали до адміністрації президента розроблені документи та копію контракту, за яким мали б служити призовники. Детальніше у сюжеті Вікторії Сенник. Така угода – крок до розбудови Збройних сил України, переконані громадські активісти. Адже документ в деталях охоплює усі етапи – від призову до повернення. Окрім реального терміну перебування в АТО та графіку ротації, в контракті йтиметься і про грошові виплати. Практика країн НАТО передбачає, що кожна людина, яка йде на військову службу, вона отримає якусь оплату, оскільки вона вже не є цивільною особою. У нього є якась посада – солдат, сержант та інші військові звання. Окрім того, мобілізовані мають свої сім'ї. Спираючись на європейську практику, активісти пропонують матеріальні компенсації у разі поранення або ж загибелі військового. На їхню думку, держава повинна видати іменний страховий поліс з відповідною виплатою. Якщо ми відірвали руку або ногу, така людина вже не придатна до нормальної цивільного життя. Тому ми пропонуємо, щоб страховка оплачувала такі випадки, коли людина зможе хоч якось розраховувати у майбутньому на якусь дотацію. В цьому страхуванні передбачити також виплати сім'ї у разі загибелі такого військовослужбовця, оскільки сім'я залишається без кормильця.
Аби не втрачати непідготовлених до війни призовників, львів'яни закликають мобілізовувати тих бійців, які навчені воювати. Таких, кажуть, ще з 90-х років в Україні вдосталь. І вони є перед пенсійного віку, ще далеко, повинні би закликати до участі в АТО. Це військові, які колись покінчали ліцеї, академії. Я знаю безліч, які просяться. Це представники, співробітники міліції, ДАІ, СБУ, податкової, військкоматів, фахівці. Тому що ротація не можуть одні воювати. Ми всі розуміємо чудово, що ротація має бути. І це неможливо. Але не за рахунок отих юнаків все-таки. Якщо подібні ідеї будуть законодавчо закріплені, це унеможливить корупцію з боку чиновників, упевнені ініціатори, а також по-справжньому захистять військових та їхні родини. Активісти чекають відповіді від президента. Вікторія Сеник, Ігор Шатайло, ТВІ. Далі про вчинок, який можна сміливо назвати геройським. Rolls-Royce Phantom на потреби української армії. Машину вартістю 8 мільйонів гривень виставив на продаж бізнесмен В'ячеслав Константиновський. Вирушені гроші він віддасть на лікування поранених військових та амуніцію для хлопців у зоні АТО. В'ячеслав давно фінансував і підтримував батальйон «Київ-1». Він і сам у його складі воював з російськими найманцями. Однак на певний час повернувся до Києва владнати справи та побути із сім'єю. Після цього планує знову їхати на передову. Ми їздили на екіпіровку. Я вирішив подати. Дві дні підуть, половину на воєнний госпіталь за ранених. Половину будуть купити на екіпіровку для різних підрозділів. Рахували 250 тисяч доларів. Відібрати майно у терористів та їхніх спонсорів обіцяють у Міністерстві внутрішніх справ. Очільник відомства Арсен Аваков грозиться арештувати та конфісковувати майно у всіх причетних до анексії Криму, псевдореферендуму і тероризму в Донецькій та Луганській областях. У кого відбиратимуть майно та як вберегти свою квартиру, звичайним громадянам знає Анна Ниченко. Сергій – переселенець із Донеччини. До Києва переїхав, коли вже не було сили жити у рідному домі через терористів. Каже, крім постійних обстрілів, бойовики ще й виселяли місцевих мешканців та привласнювали собі їхнє майно. Дуже масово робиться. Тобто люди виїжджають, а терористи, тобто вони заїжджають. Все забирають, неважно, чоловік є вдома чи немає вдома. Приходять, говорять, у нас тут буде снайперське гніздо, тому виселяйтесь. Юристи кажуть, майно, яке у вас забрали терористи, повернути можна через суд та міліцію. Звернутися треба до правоохоронців, а також надати всі необхідні документи до місцевого органу Феміди. Зокрема, документи про право власності на квартиру стануть у нагоді і свідчення рідних, друзів та сусідів. Але, кажуть юристи, це не дає гарантію на повернення нажитого у вашій квартирі майна. Що таке право власності на жилье? Це право власності на коробок. Да, не на то, что есть внутри. Телевизор, мебель, все остальное. За это государство ответственность на себя не берет. Желательно хотя бы на сегодняшний день иметь какой-то акт между членами семьи о том, что в этой квартире было, какое имущество было, если оно представляет ценность. Питання щодо повернення майна звичайним громадянам більш врегульоване на законодавчому рівні, кажуть юристи. Інша ситуація із майном самих сепаратистів. Його Міністерство внутрішніх справ планує конфісковувати. Питання про введення санкцій стосовно осіб, які спонсорують тероризм, надихали і організували так званий референдум 16 травня, і осіб, які сприяли відокремленню Криму, стоїть одним із перших у порядку денному забезпечення національної безпеки України. Для застосування подібних санкцій необхідно змінити законодавство, кажуть юристи. За словами Дениса Овчарова, нині Феміда по-різному тлумачить поняття тероризм у політичному та юридичному сенсі. Як Феміда визначатиме, хто ж такий терорист, юристи не беруться прогнозувати. Говорити, а хто такий терорист на сьогоднішній день, крайне складно. Коли ми говоримо про те, а хто конкретно приймає участь в воєнних подіях, є різні категорії. Одні люди говорять, що вони найомники, другі говорять, що ми воюємо проти правого сектора. І вопрос, кого конфіскувати імущество, коли будуть міняти то чи іне преступлення. Юристи висловлюють ще одне побоювання. Кажуть, аби розпочати справу над людиною, достатньо звичайних свідчень. Тож бояться масової тенденції, коли сусід здає сусіда не за терористичні дії, а через особисту неприязнь. Происходит то, що було в період Совєтського Союзу, коли показували пальцем, що тут помагав, тут носив їду. Люди вже стучать друг на друга. Тобі не подобається твій сусід?
Да, пішов, заявив, що твій сусід допомагав. Побачили юристи іще один нюанс. Згідно із законом, майно, конфісковане у терористів, має перейти у власність держави. Тоді як його варто віддати безпосередньо постраждалим від дій бойовиків, кажуть юристи. У МВС переконують, будуть і закони, і свідчення перевірятимуть ретельно. Урядовий комітет вже готує необхідні документи. Тим часом у Мін'юсті обіцяють санкції не лише щодо співвітчизників, а й стосовно росіян, які підтримують тероризм в Україні. Кого ж будуть карати, за що і як саме, із усіма поняттями та термінами посадовці обіцяють визначитися якнайшвидше. І вже найближчої середи винесуть ці питання на розгляд Кабміну. Ми зараз беремо досвід країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів щодо найбільш популярних і найбільш розповсюджених санкцій. Вони є досить широкими. Це як заборона в'їзду, так і обмеження економічних прав. Арешт майна – обмеження на здійснення підприємницької діяльності. Сергієві пощастило, його будинок вцілів. Там він поселив родичів, аби мародери не залізли. Але таких, як він, небагато. Їм юристи радять вже зараз збирати документи та звертатися до Феміди, аби повернути власне майно. Анна Ниченко, Євген Кіяшко, ТВАЙ. Солодке свято для маленьких українців у столичній карамельній майстерні. Діти, евакуйовані із зони АТО, допомагали виготовляти цукерки. Для малечі влаштували справжнє шоу з конкурсами і подарунками. Секрети створення оригінальних солодощів відкривали і наші кореспонденти. Поки на їх малій батьківщині ведуться запеклі бої, дітвора з неприхованим ентузіазмом допомагає карамельє готувати смаколики. Кілограми солодких сердець та льодінців неймовірно сподобались малечі. Дехто навіть запам'ятав рецепт і планує практикуватися вдома. Їх спочатку вилівали на стол, потім лимонною кислотою і додавали красителі. А вдома хочеш такої? Аби отримати ідеальну карамель, слідувати рецепту не досить. Натуральні продукти, вправні руки – лише частина успіху. Головний інгредієнт – щире серце та посмішка, розповідає шеф-кондитер Іванна. Все, що ми зараз тут робимо, всі інгредієнти, які ми використовуємо, використовуємо тільки натурально. Намагаємося ж приносити не тільки радість дітям, але й користь. Я розумію, що цукор не настільки корисний, але це все-таки не ця хімія, синтетика, яка зараз повсюди використовується. Частинку доброти серця ми хочемо зараз подарувати. Своє місце в солодкому світі знайшла й Олена, коли на сході почались бойові дії, переїхала до Києва та влаштувалась до карамельні. Готувати солодощі для маленьких земляків особливо приємно, зізнається дівчина. Очень хочется, чтобы мои детки, которые беженцы, чтобы они увидели, не только зарядились позитивом, чтобы отвлеклись, чтобы им это очень понравилось, они были в восторге просто. Вся ця дружна компанія родом з Луганська, та познайомились вони вже в Києві. Мешкають у Пущі Водиці, де разом проводять увесь вільний час. Та зараз друзі хочуть тільки одного. Конфету зробити. А раніше давайте робити? Ні. Для сімей, евакуйованих зі Сходу України, такі розваги влаштовують не вперше. При можливості переселенці регулярно відвідують культурні заходи в Києві. Різноманітні заходи, наприклад, для тих, хто в супутнику, були виїзди в театри. Для тих, хто в Ковчезі, це громадська, громадська організація Ковчег, там 27 дітей. Вони їздили в аквапарк, вони їздили в блокбастер. Для цих дітей вже був виїзд організований, теж блокбастер на просмотр кінофільму і мастер-клас там для них проводили орігамі. У такий непростий для України час дітям необхідно приділяти особливу увагу. А солодке свято – це найменше, що можна для них зробити, розповідає власник майстерні. Ми це давно почали для… зараз це переселенці зі Сходу, так, але ми практикуємо таке не тільки для переселенців, ми таке робимо для дітей з дитбудинків, для… взагалі це з самого початку просто цукор, так? Він не коштує якихось великих грошей, ми можемо дозволити собі пригощати дітей, для яких це свято, для яких не кожен день можуть бути цукорки там і так далі. Тому це просто як жест доброї волі. Вже за кілька місяців у майстерні обіцяють створити умови, де б дітвора могла варити цукерки самостійно. А поки маленьким гостям запропонували загадати бажання і відпустити з кулькою в небо. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, ТВАЙ. Далі Василь Полотай про сильних світу спорту та їхні рекорди. Підсумки дня вже о 21:00. Я бажаю вам гарного вечора.
В ефірі телеканалу ТВАЙ, спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю. Розпочнемо, на жаль, із сумної новини. Втрата в сім'ї київського «Динамо». На 42-му році життя помер раптово один з найбільш яскравих півзахисників кінця 90-х, початку 2000-х років – Валентин Белькевич. Причина – раптовий обрив тромбу. За киян Белькевич провів більше 300 матчів, вигравши 8 чемпіонських титулів та 7 кубків України. По завершенні кар'єри працював в системі клубу. В минулому сезоні він очолював дубль київського «Динамо». Свого часу уродженець Мінська, був довгий час одним із лідерів збірної команди Білорусі. Відразу два українські футбольні клуби вчора грали в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. Луганська «Зоря» свій домашній поєдинок вимушена була проводити в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Суперником луганчан став норвезький «Мольде». Гра вийшла рівно, що і зафіксував підсумковий рахунок. Однак українські футболісти могли розраховувати і на перемогу, адже саме вони у другому таймі першими відкрили рахунок. Класний удар вдався півзахиснику «Зорі» Микиті Каменюсі. Норвежці змогли відігратися перед самим фінальним свистком, відзначився Сандер Свенсен. 1-1 і 7 серпня на суперників чекає матч-відповідь в Норвегії. Я думаю, той результат, який мы получили 1-1. Конечно, хотелось бы обидно пропускать в конце, на последних минутах этот мяч, если бы сохранили свои ворота. Но ноль шансов, конечно, больше. А так, все равно шансы есть, даже при результате 1-1. Я думаю, все равно еще есть одна игра. Одеський «Чорноморець» виступив куди гірше. В Хорватії підопічні Романа Григорчука нічого не змогли зробити з місцевим «Сплітом». Господарі забивали в кожному стаймі. Спочатку на 25-й хвилині це зробив півзахисник Марко Рох, а по перерві подвоїв рахунок камерунець Генрі Беле. 2-0. «Спліт» перемагає із чудовим багажем. Через тиждень приїде в Одесу. Мадридський «Атлетико» офіційно представив свого новобранця – француза Антуана Грізмана. Його трансфер з Реал Сосьєдад матрасники погодили кілька днів тому. Іспанські ЗМІ подейкують, що обійшовся Грізман чемпіону Прем'єр у 25 мільйонів євро. Його угода розрахована на 6 років. Новачок Атлетіко зізнався, що довго над вибором команди не роздумував, а також прокоментував плани матрасників на новий сезон. Французький футболіст впевнений, що чемпіону Іспанії під силу виграти всі турніри, в яких він братиме участь. У новому клубі Грізман виступатиме під номером 7. Інший колишній нападник матрацників мадридського «Атлетико» Давід Вілі офіційно став гравцем «Нью-Йорк-Сіті». 32-річний форвард підписав трирічний контракт з командою-дебютантом МЛС. Клуб створений на гроші власників «Манчестер-Сіті». Раніше зарубіжні ЗМІ стверджували, що команда з Нью-Йорка також домовилася про контракт з англійським півзахисником Френком Лемпардом, багаторічним лідером лондонського «Челсі». Вілія – чемпіон Європи 2008 року і світу 2010-го. Найкращий бомбардир збірної Іспанії за всю історію. Його останнім клубом, як ми вже зазначали, був мадридський «Атлетико», з яким футболіст став чемпіоном Прем'єри та фіналістом Ліги чемпіонів. Баскетбольна збірна України завершила черговий навчально-тренувальний збір в рамках підготовки до дебютного для себе чемпіонату світу. З Києва своїх підопічних головний наставник Майк Фрателло повіз до Литви, де команда тренуватиметься цілий тиждень, після чого 8 і 9 серпня зіграє товариський турнір з командами Литви та Австралії. До Прибалтики вирушило 15 гравців, 4 виконавців з різних причин Майк Фрателло від збірної відчепив. Мова про Леоніда Стефанишина, Кліма Артамонова, Хоеля Боломбоя та Владислава Коренюка. Всі інші – це кістяк команди, котра блискуче виступила на минулорічному чемпіонаті Європи в Словенії, готові до основних випробувань. Навіть В'ячеслав Кравцов, котрий тільки нещодавно відновився після операції на руці. Зараз рука повністю встановилась, і я приступив до тренувань з усіма. Нормально себе чувствую, болі немає, як в минулому році, тому должен уже играть на 100%. Второй турнир в Литве, он уже будет больше рассчитан на для того, чтобы наиграть комбинации, наиграть состав, чтобы ребята уже почувствовали друг друга, начинали готовиться уже к официальным играм. Это уже будет начало подготовки.
Сьогодні розпочинається другий тур чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги. І перший поєдинок, п'ятничний поєдинок, це поєдинок у Полтаві, котрий розпочнеться за 20 хвилин. Ворскла прийматиме чемпіона України Донецький Шахтар. Про його результат цього матчу ми з вами поговоримо в нашому наступному випуску спортивного блоку на телеканалі ТВАЙ. Буде він під час новин о 21-й годині. Тож дочекайтеся, буде багато ще чого цікавого.